Вітаю вас. Фінальні кроки до Томосу українській церкві бути, попри протидію церкви країни-агресора, нашпиговані агентами ФСБ. ЄС продовжив санкції проти Росії на півроку і готує нові – азовські. Загострення в зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це не тільки в сьогоднішніх висновках. В студії Віталій Дігтярьов. За мить розпочинаємо. Російські окупаційні війська продовжують порушувати режим припинення вогню на Донбасі. Про це повідомляє прес-центр штабу операції об'єднаних сил. Бойовики застосовують заборонене мінськими угодами озброєння. З мінометів калібру 82 мм вони обстрілювали позиції українських військових поблизу Кримську на Луганщині та Чемерлика під Маріуполем на Донеччині. Окрім того, окупанти з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї відкривали вогонь поблизу Авдіївки, Старогнатівки та Тарамчука на Донецькому напрямку. Також прес-центр операції об'єднаних сил повідомив, що бойовики планували підірвати водогін та залишитись без води Донецьк, Горлівку та Турецьк. В ході обстеження ділянки місцевості, прилеглої до лінії зіткнення, військовослужбовці одного з саперних підрозділів та мотопіхотної бригади виявили та знешкодили саморобні вибухові пристрої. Отже, російські окупанти вкотре показали свою підступність та нехтування нормами міжнародного гуманітарного права. Завдяки вмілим та своєчасним діям військових, плани терористів було зірвано. Тиждень на сході України. Далі без коментарів. По дорозі не йдемо. По краям дороги йдемо. Українсько-російська війна. Ми боронимо кордони і рубежі нашої ще мирної частини України. І намагаємося не допустити просування противника вперед. Останнім часом дії противника носять характер більш такий провокаційний. Їхньою ціллю є спровокувати нас на якісь дії чи використання якоїсь зброї, яка б тоді можна було б заявити, що ми порушуємо мінські там домовленості чи ще щось таке. Супротивник по нас працює з крупнокаліберних кулеметів, з БТР-1. Постійно обстрілюються позиції. Було кілька попадань ПТУРів по різних, так сказати, позиціях. На гражданці я був цивільним моряком, а зараз я старший рульовий. В цивільному житті я будівельник, а тут я моторист-електрик. Після школи пішов на строкову службу. Зараз на кораблі старшина команди зв'язківців. В школі я мріяв стати пожежником, а зараз я марсовий боцманської команди. У цивільному житті був зварювальником, на кораблі виконував обов'язки комендора. У цивільному житті я повар, а тут я кок. В цивільному житті я був діджеєм на Казантіпі, а зараз я електрик на кораблі. В цивільному житті я був викладачем, а сьогодні я командир морського буксира. В цивільному житті я будівельник, а в армії я старший навідник гармати 21. В цивільному житті я був монолітчик, каменяр,
в армії номер обслуги гармати 2С1. В цивільному житті я був висотник-монтажник, в армії командир 2С1. В цивільному житті я електрогазозварник, а в армії я механік-водій САУ 2С1. До армії я був студентом, а зараз старший механік-водій танка Т-64 БВК. До армії я працював газосварщиком. Зараз я командир танка. В цивільному житті я робочий на заводі. Армії я навідник гармати. В цивільному житті я був студентом-радіомеханіком, а зараз я навідник. У минулому я був поліцейським, а зараз я помічник гранатометника. В цивільному житті я водій-механік, тут я водій-механік БМП. Ракетний дивізіон по тривозі з метою проведення тактико-стрельбового заняття. Такі заняття ми проводимо в зоні виконання завдань в складі об'єднаних сил досить часто. Дивізіон висунувся в визначений район, розгорнувся, відпрацював по контрольній цілі. Загалом дивізіон з завданням справився, контрольна ціль умовно знищена. Тому вважаю, Приморський напрямок, місто Маріуполь, повітря захищене. Перемога буде за нами. Слава Україні! Ми приставили тіло на Христові Божі і запобігши перешкоди, винен.
Героїчних сил України і сотвори їм довге літо. Прикордонники Маріупольського загону морської охорони, Донецького прикордонного загону, військовослужбовців військово-морських сил України приєднуються до всеукраїнської акції підтримку полонених побратимів. Хлопці, з нами непорушна віра, сила, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати полонених, які наразі знаходяться в Російській Федерації. Це стосується не лише тих 24 моряків, а й всіх полонених, які там знаходяться з початку війни. Ми віримо в те, що дух наших хлопців, він незламний, те, що їх любов до України незламна. Віримо в те, що вони повернуться і будемо робити все можливе, щоб звільнити нашу землю від російських окупаційних військ. У цей день, 8 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Андрієв Андрій Олексійович. Сержант Бойко Валентин Анатолійович. Старший солдат Лавренчук Віктор Іванович. Солдат Носенко В'ячеслав Олексійович. Старшина Петрученко Микола Вікторович. Солдат Ременюк Андрій Олегович. Старший солдат Чоп Сергій Миколайович. У цей день, у 2015 році, солдат Лоцман Анатолій Іванович. У цей день, у 2017 році, лейтенант Кара Константин Федір Федорович. Солдат Парасочка Геннадій Павлович. Старший солдат Прошкін Олександр Олександрович. Старший сержант Твердола Анатолій Іванович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям! Тепер до головної теми тижня. СБУ попередила провокації напередодні під час проведення об'єднавчого церковного собору в Києві, сплановані російськими спецслужбами. Про це повідомив на брифінгу заступник глави СБУ Віктор Кононенко. За його словами, Служба безпеки задокументувала наміри організувати в місті Києві та інших регіонах нашої держави провокації напередодні та під час проведення об'єднавчого собору та створення Української помісної православної церкви. Організатором замовних протестних акцій мав стати мешканець Києва, на якого російські спецслужби
вийшли в листопаді 2018 року. На зустрічі в Москві вищевказаному киянину було видано $5000 та детальні інструкції, зокрема щодо координації дій із священнослужителем Києво-Печерської лаври. У подальшому встановлено, що вказаною особою фактично є намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло, заявив Кононенко. Провокації мали влаштувати на території Києво-Печерської лаври 13-14 грудня під час проведення релігійної служби. Віктор Кононенко закликав вірян і взагалі громадян України не піддаватися на провокації. Отримання Україною автокефалії самостійності Української православної церкви. Подія без перебільшення для нас історична, і історична, і велика для всього світового православ'я. І лише одна країна в світі категорично виступає проти. Це Російська Федерація. Тому, чому? Тому що з втратою впливу на Україні в релігійній сфері вона втрачає значний чинник можливості впливати на ситуацію в нашій країні, на події, які в ній відбуваються. Службою безпеки України задокументовано намір організувати в місті Києві та інших регіонах нашої держави провокації напередодні та під час проведення об'єднавчого собору та створення Української помісної православної церкви. Так, в листопаді поточного року до мешканця міста Києва, який неодноразово приймав участь в акціях різновекторних політичних сил, звернулась особа на ім'я Юрій, яка відрекомендувалась активістом антимайдану, який наразі переховується в місті Москва, з пропозиції організувати в місті Києві акції протесту. Від імені колегії Служби безпеки України та голови Служби безпеки України Василя Сергійовича Грицака закликаю віруючих усіх конфесій не піддаватися на провокації і не стати гарматним м'ясом у справі задоволення імперських амбіцій кукловодів за поребриком. Звертаюсь до представників усіх без виключення громадсько-політичних об'єднань з проханням утриматись від проведення будь-яких акцій у цей період та не дати підстав для інспірування будь-яких протистоянь, що може бути використано агресором для послаблення чи дискредитації нашої держави. Давайте дамо можливість створити незалежну українську церкву тим, хто має це робити, а саме священникам цих церков. Не було б анексії і російських військ на Донбасі, можливо, і Томосу для України не було. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода сказав глава Української автокефальної православної церкви митрополит Макарій. Він упевнений, саме агресія Росії значно підриває позиції Московського патріархату в Україні. Свої думки Макарій висловив напередодні об'єднавчого собору Української православної церкви щодо обрання її предстоятеля. Макарій також дав пораду Путіну, як найскорше забрати війська з України. Якщо забере війська, російська церква ще може там у тим числі лишитися, не забере війська, буде далі воювати з Україною. Українці знайдуть собі силу, і ті, що на сході України знайдуть собі силу, проявлять гідну національність до своєї держави, і російська церква буде щоразу зменшуватись. Кінець цитати. Ну, я думаю, і в мене, і в АПЦ чудовий настрій, тому що ми того настрою очікували з надією, щоб скоріше це відбулося. І в Україні започаткувалася помісна українська автокефальна православна церква. Моя думка була така, і я президенту казав, що потрібно, може було інший варіант застосувати, об'єднатися довкола Томосу, тимчасово, чи з архами, які очолює, чи митрополита направити, що проговорити, об'єднатися, коли об'єднання було успішно прийшло довкола Томосу, і тоді можна було провести собор. Отже, церква не буде ще закінчувати на тім соборі. Буде життя церкви, дай Боже, щоб я прагну, щоб воно було успішним, щоб ця церква розширялася, набувала сили, могутності у нашій українській державі. І життя буде продовжуватися, і там можна буде через якийсь час
з благословення Вселенського Патріарха збирати знову собор, щось доповнювати і так далі. Не потрібно інтриги цього робити. Ми маємо по-християнськи, по любові християнськи піти один другому на зустріч і об'єднатися, і показати всьому світові, а тим більше Росії, що ми, українці, можемо ще порозуміти і до спільного заради народу, заради нашої деньки України, заради тих сторічних наших предків, що чого прагнули, зробити це. В Андріївській церкві у Києві вранці 13 грудня відбулася архієрейська літургія у Ставропігії Вселенського патріархату, яку в Україні нещодавно відновили. Це була перша літургійна богослужіння представників Константинопольського патріархату в Україні за останні 332 роки. Літургія тривала близько півтора годин. Богослужіння очолив екзарх Вселенського патріарха в Україні єпископ Іларіон. Служба була відкритою для всіх, відбувалася українською, грецькою та церковнослов'янською мовами, при цьому українська була основною. На літургії також пробув інший екзарх, архієпископ Даниїл та делегація від Вселенського патріарха на чолі з його представником митрополитом Гальським Еммануїлом. Він зазначив, що у підготовці до об'єднавчого собору виникли певні перешкоди, хоча й запевнив, що питання надання Української православній церкві автокефалії є вирішеним. Саме Еммануїл 15 грудня очолить об'єднавчий собор, на якому створять помісну православну церкву в Україні та оберуть її предстоятеля. Нагадаємо, в жовтні Верховна Рада України передала Андріївську церкву безкоштовне користування Вселенському патріархату. United Autocephalous Church here in Ukraine. І об'єднана автокефальна церква тут в Україні. Is not only the dream. Не є лише мрією. But we have with the help of God and of everybody Але ми можемо за допомогою Божої, за допомогою всіх і кожного перетворити цю мрію в реальність. And be assured that the Ecumenical Patriarchate is pushing forward and is helping in finding the way to come to the end. І бути певні, що Вселенська патріархія просуває цей процес далі для того, щоб досягнути його завершення. Апекризи Ісус ке гіпернавто, от і бомсі, і домсі, і богато ти сі кіс пістевіс, мізотутон обсі. Детальніше про обрання предстоятеля Української православної церкви та надання Томосу Україні ввечері 6 січня 2019 року у наступних висновках. Президент України Петро Порошенко підписав закон про припинення з квітня 2019 року дії договору про дружбу з Російською Федерацією. Порошенко зазначив, що договір про дружбу з Росією не був розірваний раніше заради того, щоб використовувати його положення як базу для численних позовів України до міжнародних судів і в інші міжнародні інстанції в Росії, як порушника цього договору і норм міжнародного права. Глава держави підкреслив, що на початку 2019 року закінчиться черговий 10-річний термін, коли Україна має офіційно визначитись, продовжувати його чи припинити. За його словами, вибір очевидний – припинити. Порошенко також додав, що Україна використала всі можливості цього документу у своїх національних інтересах.
Нагадаємо, Верховна Рада 6 грудня прийняла закон про припинення дії договору про дружбу, співробітництво, партнерство між Україною і Російською Федерацією, внесений президентом. За ухвалення відповідного рішення проголосували 277 народних депутатів. Зазначимо, договір про дружбу, співробітництво, партнерство між Росією і Україною, який назвали «великим договором», був підписаний 31 травня 1997 року тодішніми президентами двох країн Леонідом Кучмою і Борисом Єльциним. Країни офіційно визнали кордони один одного і закріпили принципи стратегічного партнерства і повагу територіальної цілісності. Після окупації Росією Криму та початку конфлікту на Донбасі у 2014 році в Україні неодноразово звучали заклики розірвати цей договір через порушення Кремлем територіальної цілісності України. Непродовження договору з Росією слід розглядати не як епізод, а як частину нашої стратегії на остаточний розрив з колоніальним минулим і переорієнтацію на Європу. Інші складові цієї стратегії – це є безвіз, угода про асоціацію з Європейським Союзом, Томос про створення автокефальної незалежної української церкви, вихід з СНД, закріплення в Конституції курсу на вступ до НАТО та Євросоюзу, створення потужної, патріотичної і професійної української армії, підтримка української мови, власна історія і зміцнення нашої національної ідентичності. Від Міністерства закордонних справ України вимагаю завершення роботи з інвентаризації договорно-правової бази з Росією. Будемо і надалі робити висновки про корисність тих чи інших угод. Так само вимагаю від Кабінету міністрів України термінових і дієвих кроків з метою створення міжвідомчого координаційного органу для формування консолідованої претензії України до Росії за заподіяні тривалою збройною агресією збитки. Я розраховую, що особливий статус та спеціальні функції дозволять такому органу достатньо ефективно виконувати покладене на нього завдання захисту національних інтересів України. Незаконно засуджений в Російській Федерації український режисер Олег Сенцов став лауреатом премії Європарламенту за свободу думки. Нагороду замість Олега у Страсбурзі отримала його сестра Наталія Каплан та його адвокат Дмитро Дінзе. Нагороду вручав голова Європейського парламенту Антоні Таяні. Під час церемонії Наталія Каплан зачитала листа від Сенцова, в якому Олег називає Сахарова людиною, на яку варто рівнятися. Режисер у своєму зверненні написав, що сподівається, що зможе встигнути щось зробити для того, щоб відчути, що він заслужив цю нагороду. Як повідомлялося, в російській в'язниці Сенцов оголосив голодування з вимогою звільнити всіх українських політв'язнів в Росії та на окупованих нею територіях. Однак через 145 днів він припинив голодування. Завдяки його вчинку про репресії з боку Росії заговорив увесь світ. Олег привернув величезну увагу до теми українських політв'язнів. Він уже переміг, додала Каплан під час вручення премії брату в Європарламенті. З 1988 року Європарламент присуджує премію за свободу думки імені Сахарова особам і організаціям, які захищають права людини та основні свободи. В день вручення премії на підтримку Олега Сенцова біля будівлі адміністрації президента Росії в Москві пройшов пікет. Учасники пікету по черзі стояли з плакатом, на якому написано «Олег Сенцов, премія Сахарова 2018 за свободу думки». Это не только награда, не столько награда, сколько инструмент. Це не тільки нагорода, не стільки нагорода, скільки інструмент для того, щоб показати, що відбувається в Росії. Сьогодні там День Конституції, сьогодні там настільки грубо порушуються права людини, такої кількості політув'язнених. Ну, на європейському континенті, по крайней мере, я не знаю, где ще таке количество політзаключених имеется. Ну, на європейському континенті я, наприклад, не знаю, де така ж кількість політув'язнених. Я не маю на увазі більш східні країни. Я дуже сподіваюся, що завдяки міжнародним політикам, які зможуть об'єднатися заради високої мети, заради якої і сидить зараз Олег Сенцов, і все ж таки знайти ті важелі і створити умови, щоб Кремль почав відпускати українських політв'язнів та політв'язнів взагалі. Создати умови, щоб Кремль почав відпускати українських політзаключених і політзаключених взагалі.
І щоб там нарешті перестали нехтувати правами людини і Конституцією, день якої сьогодні відзначають в цій країні. І, собственно говоря, Конституцію, чий день сьогодні відмічається в цій країні. Спасибо. Олег, звісно, сподівається, і як правильно Наталя сказала. Олег, звичайно, сподівається, і як правильно Наталя зазначила, сподівається на те, що ця премія стала певним важелем для звільнення українських політв'язнів, які утримуються в тюрмах і колоніях та інших закладах на території Росії, які незаконно засуджені або притягнуті до кримінальної відповідальності. Привлечені до уголовної відповідальності. Человеческому обществу необходима интеллектуальная свобода, свобода получения и распространения информации, свобода непредвзятого и бесстрашного обсуждения, свобода от давления авторитета и предрассудков. Андрей Сахаров. Ну и стремление людей к миру. Что Олег Сенцов идет по пути Андрея Дмитриевича Сахарова, светлому памяти. Олег Сенцов іде шляхом Андрія Дмитровича Сахарова. Світла йому пам'ять. Він демонструє, що один в полі воїн. Він демонструє, що у людини завжди, майже завжди є простір для дій. Як казали в радянській міфології, в житті завжди є місце подвигу. І Олег Сенцов своїми діями змінив громадську думку, громадську свідомість. Він зміг привернути увагу до проблеми, про яку російське суспільство та й світове суспільство мало замислювалось. І він вже врятував багатьох людей. Мало задумывалось, и он уже спас очень многих людей. Росія має негайно звільнити захоплених українських моряків, а також не перешкоджати судноплавству в Азовському морі. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час спільної прес-конференції з президентом України Петром Порошенком під час його візиту до Брюсселю. Окрім цього, генсек Альянсу зазначив, що Росія продовжує порушувати Мінські угоди і дестабілізує ситуацію в регіоні. Зі свого боку, президент Петро Порошенко висловив сподівання, що Євросоюз продовжить санкції щодо Російської Федерації через агресію проти України, ігнорування Мінських угод і міжнародних норм. Зазначив, напередодні Європарламент закликав країни-члени та керівні органи ЄС закрити європейські порти для російських суден, що йдуть до Азовського моря, та запровадити санкції проти Російської Федерації за агресію в Керченській протоці та Азовському морях. Ми залишаємося стурбованими підвищенню напруги в акваторії Азовського моря. Не може бути ніякого виправдання використанню Росією військових сил проти українських кораблів та моряків. Росія повинна негайно звільнити моряків та кораблі, які вона захопила, і дозволити також свободу судоплавству, включаючи вільний доступ до українських портів в Азовському морі. Якщо Росія не помічає, що вона є учасником, не учасником, а агресором по відношенню до України, і в зв'язку з незаконною анексією Криму, і в зв'язку з незаконною агресією проти нашої держави на Сході, і в зв'язку з актом агресії, яка відбулася в нейтральних водах Чорного моря. І конкретні дискусії зараз проводяться, і ми сподіваємося в тому, що буде сформований, так само, як був сформований пакет санкцій проти Керченського мосту, незаконно побудованого, пакет санкцій продовжено. Ми вчора провели дуже вдалі переговори з представниками Європейської Ради на чолі з Дональдом Туском і висловлюємо тверду впевненість в тому, що санкції проти Російської Федерації будуть сьогодні продовжені, саме як сказав генеральний секретар, за невиконання Мінських угод, за проведення незаконних виборів, за повне ігнорування міжнародного права і за агресію. ЄС виділяє 50 мільйонів євро на допомогу Приазов'ю, що постраждало від економічної блокади та агресії з боку Російської Федерації. Про це заявила голова зовнішньої політики ЄС Федеріка Могеріні. Загострення ситуації в Керченській протоці стало головною темою засідання Ради ЄС і закордонних справ в понеділок у Брюсселі. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін також взяв участь у засіданні. Міністри обговорили комплексну відповідь Євросоюзу на агресивні дії Росії, зокрема шляхом посилення санкційного тиску на Кремль, а також шляхи сприяння Україні у звільненні українських військовополонених та допомоги українському Приазов'ю, яке потерпає від наслідків російської агресії на суші та на морі. У Євросоюзі допомогу регіонам України, які постраждали внаслідок блокування Росії Азовського моря, вважають більш дієвою, ніж санкції, заявила
верховна представниця ЄС із закордонних справ Федеріка Могеріні. Відповідаючи на запитання журналіста щодо того, чи планує Євросоюз запровадити додаткові санкції проти Росії у зв'язку з подіями біля Керченської затоки, де Росія захопила 3 українські кораблі і моряків, Могеріні висловила думку, що санкційний тиск – це лише частина діяльності Євросоюзу. Вона також нагадала про низку санкцій, вже запроваджених Євросоюзом, зокрема через будівництво Керченського мосту. Також Євросоюз ухвалив санкції проти 9 осіб, причетних до так званих виборів у листопаді 2018 року в окупованих районах Луганської і Донецької областей. Що стосується конкретної підтримки регіону, який найбільше постраждав від обмежень вантажних перевезень біля входу в Азовське море, ми обговорили з міністром закордонних справ Клімкіним та єврокомісаром Ганом подальші проєкти, які ми можемо фінансувати і підтримувати для допомоги регіону. Зокрема, ми маємо нову програму на 50 мільйонів євро, але й інші інструменти, включно із Європейським інвестиційним банком у цьому напрямку, і також маємо розглянути два інших варіанти, дуже конкретні, які ми будемо тримати під нашою увагою щодо допомоги комунальному сектору. Яким чином забезпечити реальну свободу судноплавства, оскільки те, що відбувається, це фундаментальний виклик не тільки для нас, а для всіх. Іншою темою були санкції. Я запропонував своїм друзям і колегам декілька типів санкцій. Про всі свідомо говорити не буду, розпочинаючи з персональних санкцій для тих, хто брав участь в актах агресії проти України, але також щодо обмеження можливості російських азовських портів, а також ще деякі креативні санкції, ми їх будемо обговорювати. Вони вимагають, звичайно, більш детального обговорення. Я почув попередню підтримку від ряду міністрів. Ряд міністрів потребують обговорення в столицях таких санкцій. Це не обговорюється сьогодні, на завтра. І одним з ключових питань для мене була також підтримка і українського Донбасу, і українського Півдню. Це для мене, якщо хочете, було основне питання сьогодні. І те, що Європейський Союз реально готовий йти в серйозні інфраструктурні проекти, в серйозні проекти з водопостачання, наприклад, проект водопостачання для Маріуполя, і такі серйозні речі, це для мене дуже важливо. Що стосується цих санкцій за нелегітимні в лапках вибори на Донбасі, Європейський Союз каже, що він встановив, хто був безпосередньо причетний до їх реалізації. Ну, звичайно, той, хто їх організовував, Сурков, він так давно. В санкціях це прекрасно зрозуміло. Для того, щоб додати інших росіян, потрібно довести, що вони безпосередньо брали участь в виборчих маніпуляціях на Донбасі. Це питання потребує, по-перше, чітких доказів, а по-друге, часу. Але що хоча б те, що є чітка відповідь на ці нелегітимні вибори, це зрозуміло. Але дуже важливо, що сьогодні, обговорюючи Донбас, я повідомив міністрам, що, по-перше, Росія намагається заблокувати обмін, причому досить свідомо граючи перед виборами, так само, як заблокувати роботу інших підгруп на Мінському майданчику. Тобто вони загально розуміють ці питання, але сьогоднішня дискусія, хоча і коротка з цього приводу, я вважаю, була корисна. Україна для отримання другого траншу четвертої програми макрофінансової допомоги ЄС має провести низку реформ, зокрема в енергетичній сфері. Про це заявив віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс на спільній з президентом Петром Порошенком прес-конференції в Брюсселі. Він додав, що кількість проведених за останні роки реформ в Україні його дійсно вражає. Коментуючи останні дії Росії у Керченській затоці, Домбровскіс зазначив, що оскільки вони негативно позначились на українській економіці, особливо це стосується припортових міст українського Приазов'я, у Єврокомісії розглянуть питання більш цілеспрямованої допомоги цим містам. Нагадаємо, Міністерство фінансів 11 грудня підтвердило отримання першого траншу четвертої програми макрофінансової допомоги ЄС в обсязі 500 мільйонів євро у вигляді позики під ставку 1,25% з погашенням у квітні 2033 року. Перелік вимог, які Україна має виконувати, щоб отримувати макрофінансову допомогу Євросоюзу, містить зобов'язання у сфері боротьби з корупцією, якості державного управління та податкової системи, реформу енергетичного сектору, соціальної політики та корпоративного управління в державних підприємствах, а також реформу системи управління державними фінансами.
Що стосується виконання реформ і зобов'язань, що привели до програми макрофінансової допомоги, дійсно, той факт, що ми виплатили перший транш, означає, що умови для виплати було виконано. І я вже сказав про деякі з реформ, з напрямків реформ, на яких концентрувався цей перший транш, це боротьба з корупцією, тобто розвиток тих кроків, які запроваджувалися раніше, покращення корпоративного врядування державних підприємств і покращення управління громадськими коштами. І ми обговорюємо тепер умови для другого траншу, які стосуються також секторальних реформ, це енергетика в тому числі, але треба сказати, що останні 5 років десь за цей період кількість реформ, які запроваджуються, дійсно вражають. І за останні 5 років більше реформ було здійснено, ніж за останні 20. І це треба визнати. Також треба визнати те, що реформи можна запроваджувати в складних ситуаціях, в контексті агресії Росії. Щодо пакету підтримки Приазов'я, це абсолютно конкретні напрямки, де ми будемо співпрацювати. Зокрема, це, наприклад, відбудова мікрорайону Східний, який потрапив під обстріл системами залпового вогню в 2015 році і сьогодні потребує допомоги. І дуже символічно, коли Європейський Союз долучиться до цієї допомоги. Це є і станції водоочистки на Донбасі, це є і відбудова доріг і електрифікація залізничного сполучення для забезпечення надійності зв'язків інфраструктури. І вплоть до того, що ми розглядали сьогодні символічне шефство окремих країн-членів Євросоюзу над населеними пунктами Донбасу. Європейська Рада прийняла рішення про виділення 4 мільйонів євро на цілі гуманітарної допомоги для Донбасу. Це ще один результат наших зустрічей, нашої співпраці. І я вітаю і Європейський Союз, і мешканців Донбаса з цим надзвичайно важливим рішенням конкретних кроків по допомозі Україні, по допомозі Донбасу. Thank you very much indeed, Фалкс. Thank you very much, President. Thank you very much, Vice President. Масштабні збори резервістів та військовозобов'язаних мають бути завершені до кінця поточного року. Про це на брифінгу в Києві повідомив начальник головного управління персоналу, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Артур Артеменко. За його словами, до зборів залучать резервістів військовозобов'язаних переважно з бойовим досвідом. Також він відзначив, що з початком оголошення призову на навчальні збори у військових комісаріатах відзначається позитивна тенденція виконання планових завдань за рахунок резервістів-добровольців, які без оповіщення самостійно пробувають до військових комісаріатів. У Генштабі зазначили, що черговий призов на строкову військову службу майже завершено. Артур Артеменко також заявив, що у 2018 році до армії призвали понад 17 тисяч строковиків. За його словами, черговий призов на строкову військову службу виконано на 98%. У Генштабі Збройних сил України засудили полювання на призовників на вулицях і запевнили, що такі випадки є поодинокими, а посадові особи, які до цього причетні, покарані або будуть покарані. Як інформують у Генштабі, оперативний резерв Збройних сил України становить близько 200 тисяч резервістів. Нагадаємо, 3 грудня в навчальних центрах Збройних сил України почалися збори оперативного резерву першої черги через запроваджений у 10 областях України воєнний стан. На сьогодні оперативний резерв Збройних сил України першої черги мається на увазі, складає більше 200 тисяч чоловік, з яких подавляюча більшість за результатами соціологічних опитувань висловили готовність прибути до своїх військових частин у разі відкритої агресії противника. З початку оголошення призову на навчальні збори у військових комісаріатах має місце позитивна тенденція виконання планових завдань за рахунок резервістів-добровольців, які без оповіщення самостійно прибувають до військового комісаріату військових частин. В роботі щодо організованого проведення навчальних зборів також приймає участь, активну участь Рада резервістів Збройних сил, представники
представники которых залучаются на сборы в складе бригад. На период подготовки резервистов гарантуется збереження місця роботи, середньомісячний заробіток, державне страхування на час зборів. В загальному підсумку сума грошових виплат резервістам за місяць підготовки складає від 5200 гривень до 8600 гривень. Роботодавцю працюючого резервіста компенсується виплата середньомісячної заробітної плати її працівника за весь час виконання ним обов'язків військової служби в резерві, але ж не менше, як 3723 гривні. Призовними комісіями відправлено до війська більш 17 тисяч призовників, що складає на сьогоднішній день 98% від плану. Решта буде направлена за графіком на протязі цього тижня. Під час кожної призовної кампанії призовними комісіями охоплюється значна кількість осіб призовного віку з метою уточнення відстрочок від призову, передбачених законодавством, перевірку стану здоров'я, проведення медичних обстежень, вивчення рівня освіти та інших особистих якостей, включення до складу команд на відправку призваних осіб. Екс-голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова поновили на посаді. Таке рішення ухвалив Окружний адміністративний суд Києва 11 грудня. За словами адвоката Насірова, рішення суду підлягає негайному виконанню, тому Насірова відновили на посаді того ж дня з 11 грудня. Також суд зобов'язав виплатити йому зарплатню за вимушений прогул. На користь Насірова з ДФС стягнули 183 тисячі гривень. Сам же чиновник, який запам'ятався картатим пледом, заявив, що готовий повернутися до роботи вже наступного дня після завершення суду. Представник Кабміну Верховній Раді, народний депутат від блоку Петра Порошенка Вадим Денисенко, вже заявив, що уряд оскаржить поновлення Насірова. Увечері 12 грудня на Майдані Незалежності в Києві зібралось декілька десятків громадських активістів. Вони висловили своє обурення щодо рішення суду про поновлення Романа Насірова на посаді глави Державної фіскальної служби України. Активісти зазначають, що повернення топ-корупціонерів назад на державну службу – типова проблема, адже з нею на політичному рівні не готові боротися. Нагадаємо, Романа Насірова відсторонили від посади керівника ДФС на початку березня 2017 року, одразу після того, як детективи НАБУ затримали його і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою заставою у 100 мільйонів гривень. 10 листопада 2017 року Насірову вручили обвинувальний акт. На думку слідства, Насіров дав дозвіл на розстрочення податкових боргів підприємствам народного депутата Олександра Онищенка. Тим самим завдав збитків бюджету на 2 мільярди гривень, вважають у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Відновили вже, приступлю до обов'язків і буду працювати. І хочу нагадати, що ті результати, які ми показували в 15-му, 16-му, на початку 17-го року, по детінізації економіки надходження росли по 50% на рік, такого, на жаль, не було потім. Тому я вважаю, що треба повертатись, працювати далі і показати реальну боротьбу із контрабандною, із тою тіньовою економікою, яка знову пішла в тінь, і зробити так, щоб бюджет ріс не на 10% на рік, а на 20-30%. Суд в рішенні визнав, що це 183 тисячі гривень, якщо бути точним, якщо я не помиляюсь, це за той так званий вимушений прогул і за незаконного звільнення. Треба, щоб суддя виписав це рішення. Після того, як рішення це буде написано, воно фізично насилається поштою. Пошта йде 2-3 дні. Тобто я думаю, що десь мінімум наступний понеділок це рішення офіційно зайде до Кабінету міністрів. Після цього, звичайно, буде готуватися апеляція, тому що рішення уряду було законним, і я абсолютно впевнений, що уряд виграє апеляцію. Просто хотіли зібратися, показати, що насправді суспільство за цим слідкує і не вийде так, як виходило безліч часів, коли звільняють людину, розуміючи, що це звільнення незаконне, а потім підставляють суддів, бо вони вносять рішення правосудні за відсутністю доказів у органу, який приймав рішення про звільнення. Ну і таким чином просто суспільство нібито бачить про звільнення Насірова, але його не відбувається. Сьогодні ми хочемо сказати, що
Українська держава, на жаль, не дає своїм громадянам гарантій безпеки і верховенства права. Всі ці події, які от акумулювалися на цей момент з Сімочкою, з Насіровим, з вбивством Катерини Гадзюк, так, тобто це все просто накопичилося. Так? І от ми прийшли ще раз сказати, що це має зупинитися. Немає, мені здається, політичної волі видавати своїх, знаєте. Це так само, як і по безліч справах, включаючи справах по активістів. Да? Ми бачимо, тих самих поліцейських не звільняють або не притягують до відповідальності, які саботували розслідування по Каті Гандзюк. Щоб перемагали не ті, хто має більше грошей. В Україні почали експлуатувати локомотиви «Тризуб», виготовлені американською компанією General Electric, повідомляє прес-служба уряду. Локомотив вирушив за маршрутом Мелітополь-Запорізька область, Волновага-Маріуполь-Донецька область і повіз майже 4 тисячі тонн залізної руди на підприємство Донецької області. Відповідно до плану, до кінця першого кварталу 2019 року таких локомотивів на залізничних лініях буде 30. Вони працюватимуть на Мелітопольському, Миколаївському та Маріупольському напрямках. 23 лютого «Укрзалізниця» і американська компанія General Електрик підписали договір про модернізацію українського локомотивного парку та поставку нових локомотивів. Президент України Петро Порошенко, який був присутній на церемонії підписання документа, зазначив, що сума угоди – 1 мільярд доларів. Перший тепловоз прибув до України у вересні. В адміністрації президента заявили, що General Electric планує виробити понад 200 нових локомотивів для української залізниці. Співпраця розрахована на 15 років. Те, що ми вже запустили перші локомотиви на стратегічно важливий напрямок, є дуже позитивно. Я думаю, що треба тільки нарощувати обсяги. Беззаперечно, ми маємо все зробити для того, щоб українська економіка, в тому числі і та, яка орієнтується на експорт, була забезпечена якісною логістикою, інфраструктурою. Тому те, що ми сьогодні додаємо нові тепловози на напрямок Камиш-Зоря-Волноваха і відповідно до Маріуполя, забезпечить весь промисловий регіон можливістю не тільки виробляти продукцію, а й безпосередньо доставляти до і українських портів, і українських споживачів, відповідно, і на ринки світу. Тому я думаю, що сьогодні такий знаковий період. У нас є масштабний план щодо поєднання інфраструктурного цього регіону, і в тому числі, що стосується реконструкції автомобільних доріг, але залізниця є ключовим інфраструктурним підприємством, тому треба продовжувати максимальні інвестиції в те, щоб ми могли забезпечити економічне зростання. Це є дуже важливо. Особливо, коли мова йде про те, що сьогодні ми маємо російську агресію в Азовському морі, в українському Азовському морі, де фактично заблокований український флот, українська продукція, де навіть і міжнародний флот, тому що під різними прапорами флот приходить до наших портів. Тому так чи інакше, ми все рівно, це стратегічний план для нас, щоб розвивати цей напрямок і робити його максимально потужним з точки зору економічного зростання. Тому що наша промисловість сьогодні декларує можливості до зростання виробництва. І тут потрібно не тільки виробити, а ще й перевезти всю продукцію. І наостанок наша традиційна рубрика «Без коментарів». Сьогодні до неї потрапляє речниця російської МЗС Марія Захарова. Коментуючи резолюцію Європейського парламенту щодо будівництва Північного потоку-2, чиновниця пригрозила Європі переходом на дрова у разі блокування газопроводу. Захарова вважає, що Америка через Україну займається, цитую, «спробою зіпсувати ті найпрекрасніші енергетичні зв'язки, які впродовж десятиліть були у Росії з Європою». За її словами, виступати проти енергетичного співробітництва та надання енергетичної взаємодії сучасного характеру – це безумство для Європи, яка потребує енергоносіїв. Знайома риторика, прокоментували заяву російської чиновниці у «Нафтогазі». Досі європейці жили без «Газпромівського північного потоку-2» і дровами не опалювали будинки, а тут раптом змерзнуть. Напевно, в Російській Федерації цього не знали. Отже, це відео в нашій традиційній рубриці «Без коментарів». Мирного всім нам тижня. До зустрічі рівно за 7 днів. Хай щастить. Выступать против энергетического сотрудничества, диверсификации его, придания энергетическому взаимодействию действительно современного характера и
устремление противодействовать устремлению энергетического взаимодействия в будущее, да, на такой модернизованной основе, это просто безумие для Европы, которая нуждается в энергоносителе. Это просто безумие. Что и хотели сказать, и зачем это сказали европарламентарии, большой вопрос к ним. Вы понимаете, ведь если они рассчитывают на глобальное потепление, это хорошая перспективная история. Вопрос только в сроках. Если они не рассчитывают на глобальное потепление, то на что же они рассчитывают? В определенных странах закрываются атомные электростанции. При этом от российского газа также призывают отказаться. На дрова будут переходить. За дровами тоже известно, куда надо ходить и куда надо ездить.